Так, привіт. Ось показую, як воно зібралось. Ще потрібно попідганяти, точніше позакручувати, везде попровіряти. Буду такими кутами воно десь буде стояти. Цей кут. Накладки, ось як ми розмовляли, будуть рівні, да? Рівними робити. Чи може тут на краях трошки занизити і тут занизити, щоб воно тут. Такі, як на уклон було. Це текстоліт 6-мм. Можна, в принципі, чисто текстоліт поставити, але не так естетично. Так, ось ардуїнки ці, що я казав, і HX711. Тут вони, я розкривав, бо тут треба переставляти кое-що, бо вони на медленнішими будуть. Я показую все ці ардуїни, вони запечатані, нові. Ну не факт, що вони, буває, що вони не дуже і працюють, ну як не дуже, глючать. Так, тут поки розібрано, покажу, як можна буде до кокпіту кріпити. Оці ж, тут 6-мм паз, зараз я покажу. Є отакі Т-образні болти. От. Це знизу так от вставляється воно. От вставляється. І коли закручувати, от воно стопориться, і гайка закручується. І, відповідно, до тої пластини, що знизу, оттуда, кокпіт прикручується. Це якщо совпало з цією пазом цим. Якщо ні, то збоку ставляться такі куточки. І вже в куточки, тільки там внутрішня шайбочка ставиться. І як міняється кут? Оце должен примерно такий бути кут так на тензодатчик. Ну, тут зараз воно розкручене. Їм можна кут, тут площадка, вона двигається туди-сюди. І кут, якщо, наприклад, на кокпіті воно трошки так от, ну, під наклоном десь, ну не багато, але можна цим прорегулювати. От міняється. Так можна їх поставити, тільки треба тоді у цей кут зменшати. Тут два болтика вон там внутрі на сухарях, вони відкручуються, і оце вухо ставиться трошки нижче. І за рахунок цього, виходить, нажим, міняється кут у цей. Ну так приблизно це 110 градусів роблю, це як вони на полу стоять, це приблизно так от. Тобто воно можна і так ось положити, можна так нижче зробити, але тут потрібно піднімати, точніше, да, піднімати, щоб оцей же шкут, але його не можна убирати до того, що воно типу, в мінус буде йти, воно должно давити на той задатчик під кутом при вижимі. Так що так, зараз вже візьму, бо зранку був тут, робив з нічної зміни. І це, зараз домой візьму ці дві ардуїнки, прошию їх, ну і накладочки ці. Вже сюди фактично вони будуть готові вже. Ну як готові, всяке буває, ж кажу ж. Ардуїнки ще я не підключав, не бачив, що вони кажуть.